poposiela deti na západ, po základe po švajčiarsku konta a potom rýchly útek z tej deravej lode. Najhlavnejšie, mať najhlavnejšie, brať najhlavnejšie, nájsť si právnika. Čo môžeš potiahnem, každý peniaz schňapním, čo tam iný, čo tam republika. Цьому сюжету вже багато років, але актуальності він не втрачає і нині. Йдеться про моновиставу «Ненавиджу», яку закарпатським глядачам та гостям 4-го міжнародного фестивалю «Монологи над Ужем» презентував актор словацького театру «Контра» із міста Списька Нова Весь Петер Чижмар. Жена знервозує моя жена. Христе, пане! Мене все тут вона іще. Je to bývalá žena, samozrejme. Lebo sme rozvedení. Режисерка і художниця-постановниця вистави Клаудіна Розін, полька за походженням, яка давно проживає у Великобританії. У монолозі зізнанні головного персонажа кожен почує щось знайоме, те, що йому відгукнеться, адже проблеми у багатьох людей однакові, які стосуються сім'ї, соціуму, економіки, політики, влади тощо. Майже усю виставу, яка за жанром є комедією і звучить словацькою, актор тримає глядача у напрузі. Отримала дуже велике задоволення від перегляду даної вистави. Людина настільки змістовно показала актуальні проблеми. На жаль, вони існують і в нашому суспільстві. Так що дуже велике, як кажуть, вдяка людині, яка приїхала в нашу країну в такий скрутний час. Перший раз, чесно кажучи, на словацькій виставі, це от в Ужгороді. Але ну, цікава тема, цікаво, як актор каже, що написана в 89-му році польським автором п'єса, так? І стільки такої самокритики словацької прозвучало, що трошки таке ну, враження, ну, дуже позитивне. Актор майстер своєї справи. Я не дивуюся, що багато призів завоювала ця вистава. Петер Чижмар не вперше в Україні. Багато разів привозив свої вистави в Київ. У міжнародному театральному фестивалі «Монологи над Ужем» бере участь вдруге. Своєю присутністю на культурній події актор висловив підтримку українському народу. Я просто обдивую цей народ за те, що не бав, що... Я захоплююсь цим народом, тому що, на мою думку, це героїчний народ. Оскільки народ мужньо протистоїть цьому всьому, і це дуже важко. Це непросто. Я не знаю, як би я повів себе в таких ситуаціях. Легко про це говорити, але важко йти і воювати за свою батьківщину. Це найбільша жертва, яка може вартувати життя. Ви воюєте за свою країну, за людей, за себе. Так що для мене Україна є героїчною країною, а люди – герої. Takže pre mňa je Ukrajina hrdinský štát a ľudia hrdinovia. Загалом у програмі фестивалю 11 вистав. Серед учасників – театри з Херсона, Миколаєва, Одеси та Ужгорода. Закордонні гості – Матеуш Новак із Польщі та Петер Чижмар зі Словаччини. Виступ останнього прокоментував відомий драматург, театрознавець та критик із Києва Василь Неволов. І те, як сьогодні пан Петер продемонстрував цю високу акторську техніку, здавалось, йому немає меж. Він може зіграти все. І в усьому цьому клас пізнається в дрібницях. А дрібниці в нього завжди такі промовисті, такі точні і яскраві, що це і високий рівень режисури британського режисера, але і високий рівень акторської культури. Спасибі велике. Цьогоріч четвертий міжнародний фестиваль моновистав «Монологи над Ужем» вперше проводиться в умовах війни. Незважаючи на важку ситуацію, більшість українських театрів продовжують працювати, ставити актуальні вистави, розповідати про життя у різних проявах.